Доброго дня, мої шановні творчі друзі! Мені дуже приємно знову сказати вам це після такої великої перерви. Мене дуже тішить, що, незважаючи на те, що мої відео такий довгий час не виходили, не з'являлися на YouTube-платформі, але все ж таки глядачі, які пишуть мені приємні відгуки, переглядають мої колишні відео, нагадуючи мені про те, що канал існує. Я дуже задоволена цим і знову хочу працювати для вас. Дякую вам за це. Мене це надихає на якісь нові роботи, на те, щоб записувати нові відео для вас. І сьогодні я вам хочу запропонувати зваляти разом зі мною мітинги і гетри, які будуть пасувати до комплекту разом із капелюшком. Це буде комплект у етностилі. Цей капелюшок ви бачите у мене на фоні. Він виготовлений із вовни і кучерів, також овечих кучерів. Мітинги, ті самі рукавички, але без пальчиків. І ще гетри, якими ми можемо прикрасити і утеплити наші ніжки. Вони виглядають дуже красиво, дуже стильно. Я можу показати, як я роблю пару на одному шаблоні. Може, це ніякий не секрет, але я вам хочу це показати. Кому це буде корисно, кому відео сподобається, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Ставте, будь ласка, ваші вподобайки, якщо вам відео було корисним. Це мені дасть якийсь позитив і натхнення, і зворотній якийсь відгук. Мені буде дуже приємно дізнатися, що ви думаєте про самі мітинги, самі гетри, чи вам сподобалась така ідея, чи може ви хочете ще побачити якісь вироби в моєму виконанні. Тобто ви мені, будь ласка, все це пишіть. Мені буде дуже приємно. Для тих глядачів, які дивляться відео російською мовою, ви не переймайтеся, я працюю на трьох мовах. Російською, українською і французькою. Можливо, комусь не дуже звично носити такі вироби, але я вам хочу сказати, як вони дуже вишукано виглядають і з чим їх можна носити. Наприклад, гетри можна надягати навіть на черевички на підборах. Навіть на високих підборах це виглядає дуже стильно. І на плоскій підошві, і з ботиками, і з черевичками, і з кросівками, і з макасинами, з чим завгодно. Міряйте, ви подивитеся, як це гарно, як це затишно, як можна вирішити проблему такого перехідного демісезонного періоду. Навіть якщо ви ще носите сукню або светр, шарф, кашне, ви можете надягти мітинги і гетри, і не заморочуватися, вже ви будете відчувати себе у теплі. Тож я вам бажаю бути у затишку завдяки таким чудесним аксесуарам у етностилі. Майстер-клас буде складатися з двох відео. У цьому відео буде йтися про мітинги. В наступному ви побачите відео про гетри. Це шаблон. Я вам навмисно показала, як це виглядає в мене на руці. Бо шаблон має бути на 45% або 50%, дивлячись, з яких матеріалів ви виготовляєте, яку усадку дає ваша вовна. У моєму випадку я працюю із вовною 18-19 мікрон мерінос, тож вона дає усадку, вона збігається на 45%. І я, виробляючи шаблон, додаю ті самі 45%, щоб на виході були такі мітинги, які мають бути мені по розміру. І так, бачите, я роблю цю мітингу на такому пластиковому матеріалі, який добре гнеться, щоб, коли я буду валяти це все, щоб він мав рухатися і створювати такі вібрації. Я беру маркер,
який розтворюється у воді. Бо якщо я почну тут малювати маркером звичайним на спирту, то він мені буде давати сліди. А це і змивається водою, і ніякого ризику немає. Трохи смішно виглядає, так чи ні? На цю лінію посередині я буду орієнтуватися, коли буду розкладати вовну. Розкладку я розпочинаю з віскози. Це буде внутрішній шар наших мітинок. Спочатку я кладу її горизонтально на лінії, де у нас закінчується одна мітинка і розпочинається інша мітинка. Потім я кладу вертикальні лінії, і це буде створювати таку міцну кромку, коли ми розріжемо посередині дві мітинки. Такі самі маніпуляції я роблю і з іншими краями. Тобто я роблю кромку. І вже далі я потім закладаю решту моєї мітинки. Тут уже не важливо, як саме я буду розкладати. Ну, наприклад, я можу розкладати такими легенькими хмаринками, щоб покрити більш-менш усю площу мітинки. Наступним шаром я розкладаю вовну. Спочатку невеличкими тонесенькими пасмочками я розкладаю по горизонталі, а потім наступний шар по вертикалі. І таким чином у мене утворюється міцна основа. Я слідкую за тим, щоб мої кінчики вовни виходили за края шаблону. Таким чином, коли я буду перегортати на іншу сторону шаблон, ці края я буду загинати на іншу сторону. І вже потім з іншої сторони я буду продовжувати закладати так само, як і я вам вже розказала. І таким чином все полотно буде суцільним. Далі я буду працювати з кучерями. Задля цього я обов'язково надягаю пластикові рукавички. Я беру в руки кучері, дивлюся, в якому місці мені найдоцільніше покласти їх, щоб було декоративно, так як я собі уявляю. Потім я дивлюся, щоб тупими кінчиками на тому місці, де кучері були зрізані, тупими кінчиками я приєдную до основного полотна. Я їх розпушую, ці тупі кінчики, а хвостики залишаю, я їх не чіпаю, щоб вони були такими завиточками. Щоб було декоративніше, я покриваю невеличкою кількістю паклі. Буде дуже виглядати декоративно, і це підкреслить такий натуральний етнічний стиль. Я дуже люблю працювати з паклею. Я накриваю сіткою, змочую, потім додаю мило, трішечки притираю і знімаю сітку. І далі розвертаю все це на іншу сторону. Подивитись, як я це роблю. Воду, якою я збризкую моє полотно, я наливаю гарячою, такою добре гарячою водою, без будь-якого мила. Мило я додаю потім. Потім, ви бачите, я користуюся качалкою. Знаєте, що я роблю? Я просто видаляю кисень, який ховається між ворсинками вовни, для того, щоб моє полотно легше звалювалося. Я провожу кілька разів моєю качалкою туди-сюди, і кисень виходить. Далі я беру в руки брусочок мила і просто натираю зверху по сіточці милом.
І далі спінюю, притираю трошечки і далі знімаю сітку. Якщо сітку нахилити горизонтально, вона зніметься легко, без будь-яких проблем. Далі я контролюю, аби моя вовна не сповзала з шаблону. Я все рівнесенько поправляю, поправляю, де там пальчики, загинаю вовну на іншу сторону, щоб там не було дірочок, коли я почну процес звалювання. І далі я таким простим, швидким рухом просто перевертаю мій виріб на іншу сторону і розправляю краї. І потім процес закладання такий самий, який був з іншого боку. Продовжую мою роботу. Далі я ретельно розправляю всі пасмичка, загинаю їх на іншу сторону, пригладжую все, дивлюся, щоб там входи-виходи все було розділене, щоб вовна не змішувалася між собою. І далі починається вже процес звалювання. Я починаю обережними рухами уже трошечки притирати і звалювати вовну між собою. І потім, коли воно вже схопиться між собою, всі шерстинки, я буду вже сміливіше поводити себе із вовною. На цьому етапі я можу загорнути у харчову плівку і поваляти ще трохи так. І ось моя плівка вже трохи розтріпалася, і я бачу, що вона вже хоче звільнитися. Я її знімаю і роздивляюся, що там у мене вже звалялося, провіряю, чи в мене не завалялися уходи. І продовжую цей процес уже без плівки. Спочатку мої рухи обережні, а потім все сміливіше і сміливіше. Thank you.
мабуть, помітили, що весь цей час я валяла ці мітинки з шаблоном усередині. І тепер нарешті настала мить, коли я витягла із цих двох мітинок шаблон, для того, щоб можна було вже розрізати навпіл і зробити дві мітинки. І ось саме це зараз ви будете спостерігати. І потім я вже буду довалювати ці мітинки кожну окремо, потім на руці буду посаджувати у воді, і ви побачите. Спостерігайте за процесом і доєднуйтеся. Зараз ми дісталися до ще одного етапу декорування. Для цього я беру інші ножиці. Ці ножиці тонші, і в них дуже гострі кінцівочки. І цими кінцівочками я повинна проштрикнути мокру вовну. Це не дуже просто зробити, але я це зроблю саме такими ножицями. І я роблю вертикальні отвори для того, щоб мої мітинки були декоративними. Я потім їх заваляю, і це будуть такі красиві декоративні дірочки. Але я повинна продумати, як саме зробити ці отвори, щоб виглядало гармонійно, так невимушено, ну, щоб розмістити ці дірочки у просторі, якось так, щоб виглядало найкращим способом. Я розрізаю лише з зовнішнього боку. Там, де долоні, я не чіпаю. Хай воно буде ціле, так буде зручніше щось мені тримати, брати. А зовні це буде виглядати декоративно. Тепер я надягаю мітинки на руки, розправляю і починаю довалювати вже на руках. Я весь час слідкую за тим, щоб вони не зміщувалися, і якраз ці долоньки були на тому місці, де вони мусять бути, щоб дірочки були тільки зверху. Бо вони, бачите, вони крутяться, і якщо я не буду звертати на це уваги, то буде не дуже
ну, не дуже естетично виглядати, якщо наші дірочки будуть десь там збоку або уже переходити навіть на долоні. Тож я дуже ретельно слідкую за цим і весь час розправляю, поправляю, витягую, дивлюся уже, щоб були вони однакові. Уже тут я формую довжину, ширину і весь процес я вже контролюю більш ретельно. А ще на цьому етапі я витягую кучерики. Ви бачите, там білесенькі кучерики, які я туди поклала. І тепер я вже хочу так зробити, щоб вони були видні, щоб їх було видно. Вони, щоб вони відставали, щоб вони не завалялися в основне полотно, а так були вже, ну, такими букальками зверху, ну, щоб було декоративно. Мені дуже подобається цей ефект, який дають оці кучерики. Потім я виполіскую застаріле мило і роблю я це у теплій воді, майже гарячій воді. І вони, мітинки мої, вони збігаються ще більше, підсаджуються і доходять до того розміру, який мені потрібен. Я знову намилюю, знову змиваю, потім знову намилюю. І цей процес я продовжую до того часу, поки я не бачу, що в мене вже вони набули того розміру, який мені потрібен, тієї форми. Я зліплюю, наче із пластиліну, мітинки на руках. Бачите, вони вже набувають тієї форми, яка має бути у справжніх мітинок. Щоб мітинки мені були якраз добрі там на зап'ястях і на пальчиках, я повинна їх трошечки так зібрати докупи, звузити. Я роблю це за допомогою горизонтальних рухів. Я не забуваю, що рухи повинні бути такими, щоб у мене не завалювалися оті букальки. І ще я весь час слідкую, щоб між пальчиками там також все збігалося, сідало рівномірно, так само, як мені потрібно, щоб воно обволікувало мої пальці. І я займаюся, як наче, скульптурою. І ось мітинки набули вже такого розміру, як мені треба, такої форми, як мені треба. І я вже завершую, ну, буквально такі останні рухи. Потім фіксую все це за допомогою води. Змиваю вже таким чином, щоб у мене залишалася нерухома форма. Фіксую наче. І моя робота вже добігає до такого, до завершувального етапу. Я дуже задоволена результатом. Це те, що я хотіла зробити. Мені дуже подобається це поєднання кольору, такого шоколадного кольору, і білих кучерів, там і білі, і сірі, і трошечки коричневі. І воно набуває такого натурального вигляду, такого етнічного, ну, такого, знаєте, природнього. Мені дуже подобається. До речі, колір називається не шоколадний, а кава. І оці сіренько-біленькі букальки, вони створюють наче такі пінку, молочну пінку. Ну, хай буде у нас кава з пінкою. Потім я вивертаю на виворіт мітинки і ще довалюю зсередини, щоб воно там було все монолітним полотном, дуже гладесенько. Так само розправляю, так само довалюю із внутрішнього боку.
І, звичайно ж, на завершення я виполіскую мітинги у воді до того часу, поки вода не стане абсолютно прозорою. І наостанок я виполіскую з невеличкою кількістю оцту. І потім, звичайно, я їх висушую і приміряю. Ось мої мітинги вже сухі, вже я відчуваю, що вони дуже комфортні і мені дуже подобається. А вам що скажете? І ось ви переглянули мій майстер-клас. Я вам дуже вдячна, якщо ви додивилися відео до кінця, і якщо ви надихнулися моїм досвідом і щось зробили для себе, то я буду дуже вдячна вам за те, якщо ви поділитеся своїми результатами ваших власних робіт. Можливо, ви додаєте якийсь свій акцент, свій колір, свій, ще щось. Мені буде дуже приємно почути від вас зворотній відгук. Дякую вам, що ви зі мною. І чекаю вас на наступному відео про гетри.